Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, я хотів би звернути вашу увагу на надзвичайні події, які зараз відбуваються під стінами парламенту. Тисячі людей з усієї України прийшли з вимогами до влади припинити дерибан землі. Влада, компрадорська влада, на чолі із компрадорської коаліції, хочуть пограбувати українців і забрати в них останнє – нашу рідну українську землю. І все це розвивається, як оті гомерівські сирени приспівували мандрівників, щоб потім вбити їх. Так само влада хоче обікрасти, обезземелити наших українських селян під розмовами про те, що коли продадуть землю, то прийде інвестор в українське село. Для того, щоб інвестор прийшов в українське село, українська земля повинна належати українському народу, українським селянам, українським фермерам, а не транснаціональним корпораціям і латифундіям, як це намагається зробити влада. Продаж української землі – це злочин проти українців. У 90-ті роки роздерибанили промисловість, роздали людям ваучери, на які вони до сьогодні чекають дивідендів. Сьогодні так само хочуть роздерибанити землю, закріпачити селян і перетворити їх на рабів транснаціональних корпорацій. Саме тому, щоб уникнути цього катастрофічного сценарію розвитку для нашого рідного села і для нашої рідної країни, команда Радикальної партії ініціювала, і дякую, 175 народних депутатів підписались під змінами до Конституції, щоб основою аграрного устрою України визнати фермерське господарство. Український селянин, український фермер має бути господарем на українській землі. Вимагаємо прийняття змін до нашої Конституції.